За словами директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олега Погорільця, за 45 років археологічних досліджень у замку кожного сезону роблять відкриття. Кожний рік наша експедиція робить маленьке відкриття, а можливо і велике відкриття. Тут і ця офіцерська вежа, як ми її називаємо, або ще такий бастея, теж в 2006 році тут проводилися попередні протиаварійні роботи, і з ними було зняття ґрунту, яке супроводжувалося археологічним наглядом. А ось в цьому році ми повернулися до цих робіт для того, щоб з'ясувати деякі елементи. Як розповів Олег Погорілець, саме під час розкопок в офіцерській вежі археологи натрапили на невідому кам'яну кладку. Багатокутна вежа, фрагмент якої тільки схований був під землею, і в ході археологічних досліджень ми його розкрили, і є предметом цьогорічного дослідження. Нові елементи архітектурні, які з'явилися під час розчистки ґрунту, завалів ґрунту, вони відкривають нам ще одну сторінку, мабуть, що попередню сторінку фортифікацій Меджибіжської фортеці періоду або Київської Русі, а можливо і Великого князівства Литовського. Археологи розчистили 1,5 метра в бік і 4 метри вздовж офіцерської вежі. Ми знаємо, що цілий комплекс фортифікацій був збудований після 1362 року, коли Поділля перейшло до Великого князівства Литовського, і князі Коріатовичі почали відбудовувати тут фортеці, Кам'янець-Подільський, Смотрич, в тому числі і Меджибіж. Саме залишки цієї фортеці, можливо, ми і будемо досліджувати. За словами Олега Погорільця, це може бути не остання знахідка у фортеці. Археологи кажуть, що лопата покаже. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини Поділля-Центр.